Я вітаю самих найкращих на каналі. Сьогодні ми подивимось акції в магазині АТБ, які акційні продукти, і також подивимось овочі, фрукти. Акція в магазині АТБ з 2 по 8 включно жовтня. Так, сирки Комо по 15 гривень. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. В акції будуть десерти від Дольче. Сьомга 189 гривень, 210 грам. О, консерви будуть. Шпроти від Deluxe по 58,50, це хороші, якісні дуже. Зі знижкою буде напої нектари Джафа. Так, зі знижкою апельсини 63 гривні. І авокадо по 190 гривень за кілограм. Також цього тижня дуже багато знижок на коробки з цукерками в магазині АТБ. Шоколад також з хорошими знижками зараз підемо. Ну і ходіть, подивимось на ковбаси. Почнемо відео з ковбасів. Стегно по 105,60 кілограм. Добре, я вам вдячний за коментарі. Дуже дякую за вподобайки. Так, ну як завжди, будемо дивитися акційні жовті, ну червоні цінники. Бачу, вже розкупили цю до пюрешки 500 грамів. Вона зараз по 61 гривні, а знижка 40%. По 111 гривень київська свиняча першого сорту. Також знижка до макарошків. Це ковбаса варена першого сорту з м'яса птиці 500 грамів 67,70. 51 гривня 30 копійок смачний з молоком виріб 500 грамів. Непогана знижка на виріб Новомиргородський, відрозумний виріб, вибір 420 грамів 39 гривень. Своя лінія прем'єра 420 грамів 115,30. Також хороша знижка на австрійську, палочка 400 грамів, 96 гривень. Своя лінія золотиста, ціна за 100 грамів 29,40. Ковбаски, кабаноси, 120 грамів, 67 гривень. Від торгової марки Добров, хороша знижка на салямі італійська, 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Від Добров молочні сосиски, вага 330 грамів, 66 гривень. Своя лінія, четвертинка куряча, копчено-варена, за 100 грамів 15 гривень. Від Добров шинко рубана, першого сорту, 151 гривня 60 копійок за оцю палочку 500 грамів. А зі знижкою можна придбати коктейль з морепродуктів від «Своя лінія». Ціна 52 гривні, 40 копійок за 200 грамів, зверніть увагу. Оселедець «Своя лінія», філе шматочки в олії, 180 грамів, 44,50. Оселедець філе шматочками в олії, «Своя лінія», 300 грамів, 60 гривень. Від «Веладіс» козацький оселедець в олії, пакування 270 грамів, 74,70. А хто полюбляє ось таку пасту ікорну від «Своя лінія», 180 грамів, два види, океанічна з креветками та з копченою сьомгою, по 40 гривень будь-яка. Шматочки лосося, смужки, 150 грамів, 120 гривень. Також зі знижкою сьомга слабосолена, 180 грамів, філе шматочок на шкірі, 165,60. Також хороша знижка на вомер, 29,30. Від торгової марки Норвен, сьомга слабосолена, шматочок 210 грамів, 189 гривень. Від Веладіс ікра трески пробійна, 43,80. Ікра мойви, 63 гривні, 100 грамів. Сардина холодного копчення, 22 гривні, 35 копійок. Ну і звичайно, давайте подивимось ціни на яйця. На сьогодні по 3,50, перша категорія.
Ну і звичайно, для пухнастиків пауч-пакети від Розумний Вибір по 10 гривень 30 копійок. Пауч-пакет Cat & Go 11,50. Також зі знижкою сухий Cat & Go 400 грамів 32 гривні. 11,50 Віскас. Та консерва для дорослих котів 32 гривні. Консерва для дорослих собак 75,60. Сухий корм Віскас. Пакування 300 грамів 52,50. Крабові палочки своє лінія заморожені 500 грамів 76 гривень. Також зі знижкою крабові палочки від Deluxe 500 грамів 103,60. Креветки своє лінія 900 грамів майже 200 гривень. М'ясо креветок своє лінія 400 грамів 168. Від торгової марки Veladis, так, це рибний харчовий заморожений фарш з хека, 500 грамів, 55 гривень. А лосось свіжоморожений філе порції, 340 грамів. Від торгової марки Злагода масло 72% жирності, 180 грамів, зараз в акції 59 гривень. Морозиво від Монако «Три ведмеді» 500 грамів. 100 гривень, хороша знижка, зверніть увагу. А зверніть увагу, від торгової марки «Лімо» морозиво, цілий кілограм. Знижка 30%, 140 гривень, 70 копійок. Морозиво «Пломбір» від «Лімо» 18,30. Давайте подивимося ціни на молочному відділі та знижки. Так, це я на початку відео показував. Сирочки по 15 гривень від торгової марки Кому. А знижка на Звенигора сир сметанковий по 57,90 і також Звенигородський екстра. А в акції сир з додаванням лосося та кропу 150 грамів 57,60. Сир від ферма вершковий 160 грамів 51 гривня. Моцарелла від Золотий Резерв і Сулугуні, сир по 180 грамів, 57 гривень. Хороша знижка 30% на Галичина, карпатський кефір нежирний, 33,80. Кефір просто наше, 1% жирності, 41 гривня. Молоко ферма 3,2 жирності, 38 гривень. Безлактозний йогурт Молокія 300 грамів 32 гривні. Також зі знижкою можна придбати сирочки плавлені від своєї лінії. І давайте подивимося ціни на сметану. Молокія 15% жирності 300 грамів 38,20. Також в акції сметана просто наша, 20% жирності, 40 гривень, також 300 грамів. Ну, всі тепер стаканчики йдуть вагою по 300 грамів. І слов'яночка 20% жирності, 38,60. Глазуровані сирочки Злагода 10,40. І зі знижкою сирочки від ферма 11,30. Торгова марка Дольче, десерт цирковий, вага 200 грамів, 27,50. А ось це буде трішки дорожче, по 28,50. Яготинський йогурт Біфідо. Ну і звичайно ж в акції усі коробки цукерок від торгової марки Рошен, Київ вечірній, 164 гривні. Також в акції шоколатерія 164. Зі знижкою Рошен молочний та чорний шоколад 88,90. Ціна на True For You 148 гривень 300 грамів. Далі ми з вами подивимось цукерки на вагу. Шарм
27,60 за 100 грамів. Червоний мак, своя лінія, по 20 гривень 40 копійок. Так, Одамер, 21 гривня майже за 100 грамів. І престижний віночок по 14 гривень. Також можна придбати халву, своя лінія, по 13,55. Від Рошен Ловіта, хто полюбляє, 130 грамів, 23,50. Зі знижкою печиво, своя лінія, з вишневою начинкою. І також в акції з апельсиновою начинкою. В акції шоколад Міленіум вагою 110 грамів, 43,50. 34,50 Мілка. Майже 44 гривні Міленіум. Також в акції велика плитка Міленіум 270 грамів, 85,50. В акції шоколад Світоч, десерт трюфель та смак тірамісу 40 гривень 40 копійок. А ось хто полюбляє лакмі від Рошен, по 32 гривні. Знижка на батончики, своя лінія. І точнісінько такі самі, тільки трішки менші, також в акції по 10,70. В акції вафлі від своя лінія, 31 гривня 40 копійок, 235 грамів. І хто полюбляє артек від Світоч, 34 гривні. В магазині АТБ продовжена акція на олейну 850 грамів. І в акції щедрий дар 58,50. А соус бургер від Торчин 200 грамів, 26 гривень. Соус солодкий чилі від Оліс 24,50. А від Делюкс печериці 450 грамів 89 гривень. Так, вже другий тиждень, майже, здається, другий тиждень, да? Нема знижки ні на кукурудзу, ні на горошок. Хороша знижка на манго шматочками у сиропі, своя лінія. І також хороша знижка на персики 86,50. А зверніть увагу, зараз непогана знижка, хороша ціна на шпроти від Deluxe 190 грамів, непогані, смачні, 58,50. В акції також яловичина, своя лінія у власному соку, 525 грамів, 87,50. І зі знижкою свинина, своя лінія, 77,50. Паштет від Памапол. З гусятини 200 грамів, 30 гривень, 30 копійок. І також Памапол, тірольські консерви, це в нас зі свининою, 55 гривень, 50 копійок. Новинка, яка нещодавно з'явилась в АТБ, м'ясо індички, 340 грамів, 72 гривні, 30 копійок. Від торгової марки Каміс, дуже хороші оці приправи. Я зараз візьму, мені оця потрібна, дуже смачна приправа. Делікатесний майонезний соус від торгової марки Торчин, пакування 520 грамів. 42,50. Торчин майонез 300 грамів європейський, 41 гривня. Від торгової марки Оліс майонез столовий 560 грамів, 60,70. Хороша знижка на майонезний соус від Гуляй Поли 550 грамів, 31 гривня, 30 копійок. І можна придбати майонез від Гуляй Поли 300 грамів, 28,30. Швиденьку каву та чай Якобс Монарх 230 грамів, 120 гривень. Кава Якобс Кронг 500 грамів, 284,60.
від Dallmayr поставили каву зі знижкою зараз 250 грамів 154,30. Кава Ambassador Strong 200 грамів 217 гривень, також зверніть увагу, хороша знижка. Якобс Монарх 120 грамів 189. Якобс Монарх у склі 190 грамів 314. Також хороша знижка на Якобс Монарх вагою 280 грамів. Чай чорний та з бергамотом своя лінія. 25 пакетів 21 гривня. Також можна придбати велике пакування 100 пакетів 70 гривень. В акції Грейс з бергамотом 27 пакетів 35 гривень. І зі знижкою Грейс Альпійський букет 27 пакетів 34,20. В акції чай Ловаре 56 гривень 80 грамів. І також можна придбати Ловаре ось такий великий. Тут 6 смаків по 15 пакетів 130 гривень. Ловаре імбирний ранок 22 пірамідки, якщо я не помиляюсь. Десь тут було написано 28,50. І хочу вам показати новинку в магазині АТБ. Чорний чай, асорті смаків, 24 пакети. Якийсь новий чай. Показую просто вам як новинку. І ще є ось такий. А також асорті різні, 24 пакети. Ще одна новинка. Чай Ritz Barton, 25 пакетів, чорний із ароматом бергамоту, це також новинка. І швиденько по овочам та фруктах пробіжимось. Ой, банани по 45 гривень, аж мені захотілося, вони стиглі, мені смакують такі банани. А лимони по 74, лайми по 20 гривень. Інжир 30 гривень за 100 грамів. Грейпфрути по 83 гривні. Так, гранати 11,50. Авокадо 190 гривень. І апельсини по 63 гривні. Томати 75 гривень, редис 27 гривень, капуста по 30, гарбуз по 15, а знижка на часник 13,50. Так, і ходіть подивимось ціну на картоплю, ціну на цибулю. Цибуля по 15, буряк по 15, картопля по 25 гривень, морква по 14,60 і фіолетова по 23 гривні. Економних вам покупок, всього найкращого, я вже йду знімати наступне відео для вас.